Родинне свято. Так називає концертну програму художній керівник народного ансамблю танцю «Подолянчик» Іван Гуреєв. За його словами, на свято запросили усіх випускників «Подолянчика» за 55 років існування колективу. Додає, багато хто з них керує власними танцювальними студіями. Будуть цікаві гості, будуть наші випускники, які живуть за кордоном, із Америки, з Ізраїля, з Германії, з Польщі. Будуть навіть такі цікаві особистості, як перші виконавці певних ролей в танцях, на яких колись Юрій Іванович поставив ці ролі. На репетицію завітала випускниця «Подолянчика» 2010 року Уляна Бойченко. Дівчина живе у Києві та керує власною хореографічною студією. Разом з іншими випускниками виконує танцювальний номер «Веселка». Ми будемо танцювати «Гуцулят». До речі, дуже цікаво, коли я була маленька, я дуже мріяла танцювати цей шматочок танцю, але я його не танцювала. «Подолянчик» є такою кузнею талантів, кузнею, коли люди пов'язують своє життя з хореографією, коли в душах педагоги сіють добро і любов до української культури. 5 років займається танцями Анастасія Лиса. Цьогоріч вона випускниця хореографічної школи «Подолянчик». Планує танцювати в ансамблі. Я буду танцювати танець «Мрія». А що я собою уявляю? Ну, це хіп-хоп, стиль танцю хіп-хоп. Тут весело і подобається. Мама дівчинки Оксана Лиса каже, її донька із задоволенням відвідує заняття в «Подолянчику». Колектив обирала, враховуючи схвальні відгуки друзів. Знаємо його успіхи у танцях, їхні досягнення. Знаємо, що тут така дисципліна, яка дуже добре потрібна для нашої молоді, для наших діток в теперішній час. І дуже подобається педагоги і ансамблю, і саме їхній стиль і напрямок роботи, який вони проводять з дітками, як вони вкладають свою душу в наших діток. Святковий концерт відбудеться 16 травня о 17 годині в театрі Старицького. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».